Одружитись в день закоханих, щоб прожити усе життя у злагоді. Вже традиційно чимало наречених обирають дату 14 лютого для того, щоб побратись. Вони переконані, що цей день є особливим, тому вирішили взяти шлюб саме сьогодні. І в радості, і в горі завжди бути з тобою. І в радості, і в горі завжди бути з тобою. Галина та Микола разом уже 2 роки. Тепер молоді люди вирішили одружитися. Кажуть, дату 14 лютого обирали не спеціально. Щоправда, число 14 вважають для себе символічним та щасливим. 14 – це наше число, тому що ми почали наші стосунки 14 числа, але не лютого, а жовтня. Що ви цінуєте найбільше у своєму коханому? Напевно, те, що він до мене ставиться як до хрустальної, і з мене пилинки здувають. Я себе відчуваю біля нього маленькою принцесою. А ви? Добре серце і розум. 14 лютого називають Днем закоханих. За традицією, пари проводять цей день разом і дарують один одному подарунки. Кілька останніх років дату 14 лютого обирають чимало молодят, щоб побратися. Щоправда, як каже керівниця Коломийського відділу ДРАЦ у Коломийському районі Любов Юрійчук, цьогоріч кількість шлюбів дещо зменшилася. В день Святого Валентина призначено для реєстрації шлюбу 11 заяв. З них є подані заяви через шлюб за добу, а також є заяви, які поступили від військовослужбовців. Станом на сьогоднішній день у нас зареєстровано 46 актових записів про шлюб. Порівняно з минулим роком, статистика свідчить, що реєстрація шлюбів впала. Пари скромно приходять, одягаються. Звичайно, кожен має свій стиль, але переважно приходять у українському вбранні. Військові приходять одягнені у військову форму, ну і таких гучних обрядів немає. Тепер Галина та Микола будуватимуть молоду, щасливу сім'ю. І головне, щоб під мирним небом. З найкращими побажаннями від рідних, друзів та знайомих. Щоб вони були здорові, щоб у їхньому житті, в їхній сім'ї панувала злагода, повага, любов. Ну і всім, як для всіх українців, ми що бажаємо? Я бажаю їм, перш за все, Божого благословення, а також миру і перемоги нашій Україні. Чарівна кохана.